За урочистий момент, насправді момент абсолютно робочий, оскільки ми з вами живемо вже більше 8 місяців в тих умовах, які нас поставила країна-агресор. Тому всі 8 місяців і я, і ви співпрацюємо з міжнародними фондами, міжнародними організаціями. І хочу сказати, що я зробила певні висновки, в мене були певні очікування, якісь, коли ти думаєш, міжнародна організація – це щось таке всемогутнє, і одразу розуміючи, в якому становищі опинилися наші люди, наша країна, вони одразу прийдуть на зустріч. Але я зробила свої висновки щодо є організації різні. І ті, хто моніторять, приїжджають, подивилися, а є ті, хто насправді допомагає. І насправді дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ – це організація, які вже не другий, не третій раз вони допомагають і безпосередньо закладам, і безпосередньо громадам. Я впевнена, ви про це знаєте, до вас також приїздять. І це не перша поставка також і до гуманітарного штабу обласної адміністрації. Насправді, і ви знаєте те, що передається. Це речі потрібні, речі якісні.